Бронемашини для Нацгвардії. Українські можновладці передали військовим сертифікати на 10 броньованих авто. Першими автопарк «Спартанів» випробували очільники Міноборони, МВС, СБУ, Нацгвардії та голова парламенту. Як кажуть урядовці, техніка зійшла з рейок вітчизняного заводу «КРАЗ». Потужні машини виконали на замовлення Нацгвардії. До уваги взяли всі зауваження бійців. За словами міністра оборони України Степана Полторака, машини мають вдосконалену систему озброєння, на них встановили нові системи ураження противника. Міністр додав, що за кілька днів бойові авто рушать у зону АТО. Посадовці розраховують, що техніка підніме не лише бойовий дух армійців, але й зміцнить оборонний комплекс та експортний потенціал країни. Ці машини дуже потребують наші військові. Вони є найкращими зразками світової техніки. Вони конкурентно здатні. І я переконаний, що попит на ці машини буде не тільки в нашій країні, для Збройних сил, для Національної гвардії, але попит на ці машини буде і далеко за межами нашої країни. Чим саме ми зміцнимо наш експортний потенціал. Зробили необітаємо башню, усовершенствовали систему вооружения. Их вот здесь находится 10 штук, которые прибыли в Киев и пойдут на завод «Луч», на наш, где будет установлено на их вооружение. Еще 10 находятся на заводе «КРАЗ» сейчас, там устанавливали другую систему поражения противника для того, чтобы выбрать и проэкспериментировать, какая из них лучше.